Олександр – вчитель. Він щойно розпочав проходити курс з основ інформаційної гігієни. Каже, в соцмережах і він особисто, і його учні проводять надто багато часу, тож має з усіма пастками розібратися і дітей цьому навчити. Те, що вразило, що серед всіх українців та українок 3% можуть розрізнити фейк від правди. Насправді це от такі факти, які вражають і шокують. І мотивують пройти курс далі. Курс так і називається «Інформаційна гігієна». Як розпізнати брехню в соцмережах, в інтернеті та на телебаченні. Він безкоштовний, доступний на платформі «Прометеус», побудований у формі відеолекцій і тестів. По завершенню вчитель отримує сертифікат і як бонус книгу авторки курсу Оксани Мороз «Як не стати овочем. Інструкція з виживання в інфопросторі». Ви можете їхати в транспорті, дивитись відео в телефоні, ви переглядаєте коротенькі відео. Якщо вам незручно дивитись це відео, ви можете прочитати текстову інформацію і потім обов'язково необхідно пройти тест. Цей курс, напевно, я так думаю, навчить мене і інших споживати корисну інформацію, а не те, що нам пропонує просто інтернет. Погоджується з колегою найкраща вчителька хімії за версією Global Teacher Prize 2020 Наталія Зима. Вона вже закінчила курс навчання основам інформаційної гігієни і впевнена, критичне мислення – життєво необхідна навичка. Коли ми говоримо про інформаційну гігієну, ми якось так завжди думаємо, що ми маємо достатній рівень критичного мислення, щоб володіти цим апріорі. І я зіштовхнулася з тим, що я роблю це достатньо інтуїтивно. Навчилася сама, тепер основи інформаційної гігієни викладає учням. Не напряму, а закладається знання в свій предмет. Вчить не просто хімії, а вмінню працювати в інформаційному просторі. Як робити це ефективно, але безпечно. А тепер дивіться, в чому був власне подвох? Електролітична дисоціація – процес розкладу оксидів. А ну-ка пригадаємо, які речовини дисоціюють? Кислоти, солі і основи. Добре. Батьки насправді і не дуже можуть допомогти, тому що вони так само емігранти в цьому цифровому світі. Ми зараз з дітьми говоримо про їх інформаційну безпеку. Як діють алгоритми соціальних мереж? Яким чином з'являється інформація? Інтернет – це дуже великий обсяг інформації. І критичне мислення допомагає. Тобто не сидіти на одному сайті 10 хвилин і просто його обдумувати. Ось один сайт, другий сайт, третій сайт. Тут трошки інформації, тут трошки інформації. І все це збирати докупи. Ось для цього потрібно критичне мислення. Вчителька Наталія Зима впевнена, її учні понесуть ці навички далі. Розкажуть батькам, навчать бабусі, дідусів, поділяться з друзями. Крок за кроком наш світ таки стане інформаційно безпечнішим. Насправді те, що ми зараз спостерігаємо, це якраз і недостача критичного мислення. Як на мене, важливо сформувати оту критичну масу людей з хорошим критичним мисленням, які тоді допоможуть іншим.